Сполучені Штати вітають Україну з проведенням демократичних парламентських виборів. Заяву Держдепу оприлюднило на своїй сторінці у Фейсбуці посольство України у США. У Держдепі українські вибори назвали мирними та запевнили, що працюватимуть із новою владою на шляху реформ. Принагідно, Сполучені Штати знову підтвердили свою підтримку Україні в умовах російської агресії та у побудові сильної демократичної держави в міжнародно визнаних кордонах.